Твоя любов, Господь, не має меж. І хто б так міг нас грішних полюбити, а ти зійшов на землю із небес, щоб смерть у нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав, пішов на хрест, як агнець ти смиренно, за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасенні, щоб ми воскресли, як і ти воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний. Ти нам відкрив красу святих небес, і ми знаємо, що значить воскресіння. Це не обряд, це не служіння рук, це ти, Господь, живий і незбагненний. Це вічної мелодії прекрасний звук, це чиста і жива вода джерельна. Це все, що маєм, Господи, в тобі, любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм наповнюєш серця, і навіть у важких випробуваннях ми не самі, з нами любов Отця. Нас не залишиш в час важкий, останній. Ми віримо, Господь, ти збережеш від зла і спокус своїх дітей в цім світі. Через усі страждання проведеш. Твоя любов нам шлях земний освітить. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом, в образ твій зростати. Щоб в небо переможцями війти, дай сили нам життя прожити свято. Нехай відступить і байдужість лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі, Осанна, алілуя, честь тобі! Кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж. Ти зміг ось так нас грішних полюбити. За нас ти умер та в третій день воскрес, щоб ми могли з тобою вічно жити. Амінь.